Благодійний фонд «Мрія», команда небайдужих та ініціативних. Волонтери допомагають родинам військовослужбовців, що віддали на війні життя, сім'ям та рідним тих, хто зник безвісти та перебуває у полоні, та тим українцям, що постраждали внаслідок бойових дій. Громадська організація «Мрія» надає різного роду допомогу сім'ям загиблих військовослужбовців, які перебувають в полоні, які зникли безвісти. Це різна гуманітарна допомога, яка включає в себе продуктові, гігієнічні набори, це різна канцелярія для діток, можуть бути рюкзачки наповнені. Наприклад, у нас тут є канцелярії, які ми до 1 вересня давали. І зараз для тих, хто наступного року йде в перший клас, також маємо ще в себе рюкзачки. Це різного роду відпочинок. Дітей, наприклад, влітку вони відпочивали в таборах. От на зиму ми також готуємо їм різного роду такі екскурсії. Теж буде якась така розважальна програма. Забезпечують українців з числа внутрішньо переміщених осіб продуктовими та гігієнічними наборами. Вантажі привозять власноруч, аби забезпечити додатковий комфорт. Є два види продуктових наборів. Це в нас зараз такі набори, тобто кожного місяця в нас вони змінюються. Наприклад, тут входить в першу чергу якісь каші, крупи, олія, тобто мука, тут консерви, шоколадки, щось таке, чай, тобто таке. Гігієнічні набори також виходять засоби гігієни. От і є ще такі види також продуктових наборів, але тут більше вже консервації. Пані Наталя прийшла до центру з донечкою Кірою. Майбутній школярці волонтери подарували портфель. Жінка розповідає, що вражена небайдужим ставленням волонтерів, адже зізнається, допомога зайвою не буває. Я навіть і не знала, що в такі є. Вони нас самі знайшли перед школою, каже, у вас є двоє діток, чи вам потрібно? Кажу, так, звичайно. І дуже добре, супер, тому що велика кількість канцтоварів. І навіть молодшій дочці вже дали портфелик там в школу, з усім, буквально з усім вона була дуже рада. Продуктовий набір, нам ще дали і хімію, ну, тобто, самі знайшли, приїхали, привезли, дали. Ну, дуже приємно, тому що тепер трошки в нас така складна ситуація від березня місяця. Благодійний фонд забезпечує і емоційно-фізичне відновлення найменших українців. Так, за підтримки «Мрії» оздоровилися понад 1000 дітей. Також підготували малечу і до школи. На теренах Закарпатської області працівники фонду роздали 24 портфелі. Рюкзаки були укомплектовані необхідною канцелярією. Це рюкзачок першокласника, який ми на 1 вересня давали діткам, були для дівчаток, для хлопчиків. Тобто це для хлопчика ми взяли. Тут є альбоми, кольоровий папір, картон тощо. Є зошити, дуже багато різних видів зошитів. Вони всі цікаві, з малюнками, що діткам це 100% сподобається. Пластиліни. Різна канцелярія, тобто та, яка необхідна. З весни з волонтерами взаємодіє і пані Олена. Вона багатодітна мама. Зараз змушена виховувати 3 синів самотужки, адже її чоловік загинув під час виконання бойового завдання. Жінкою представники фонду самі вийшли на зв'язок. З того часу і підтримують родину Білаків. Представники благодійного фонду «Мрія» допомагали мені створювати, мабуть, частину моєї мрії. І запропонували мені ряд аспектів допомоги, зокрема відпочинок моїх дітей під час оздоровчого табору. А також благодійна організація допомогла ресурсно канцтовари, продуктові набори, господарські набори. І крім того, дуже сподобалося, що представники звернулися з психологічним аспектом допомоги, прекрасна розмова, вміння розташувати людей в такому гармонійному плані, спілкування, підтримка, розмова не лише зі мною, але і спілкування з моїми дітьми, бо насправді люди, які пережили такий стрес, вони потребують для того, щоб їх не просто допомогли десь фінансово, але і аспект розмови, людської допомоги. Волонтери розповідають, намагаються бути корисними та підтримувати всіх тих, хто цього потребує. Благодійний фонд «Мрія» – це всеукраїнська організація, яка підтримує українців фізично та морально. Людина заходить, заповнює анкету, вказує свої контактні дані, тобто як до неї можна звернутися, за яким номером телефону ми телефонуємо.
І або відправляємо новою поштою, але зазвичай ми практикуємо те, що ми самостійно відвозимо в будь-яку частину Закарпатської області допомогу. Продуктову, там рюкзачки, канцелярію, різного роду, тобто допомогу ми самі відвозимо. Особливу увагу фонд звертає на допомогу найменшим українцям. Намагається втілити їх маленькі мрії у реальність. Мені дуже подобається з волонтерами, вони хороші. Мені найбільше подобається в якихось поїздках бути. Я тут малював. Я малювала отаке. Вони далі будуть продовжувати своїми займатися справами. Зараз благодійний фонд «Мрія» відчинив свої двері у Хустці за адресою Духновича, 17Б. Тому всі охочі мають можливість прийти сюди та отримати допомогу. Щодня у офісі працює адміністратор. Також зв'язатися з волонтерами можна у соціальних мережах. Адже лише разом українцям вдасться втілити одну спільну мрію – наблизити перемогу.